А на Тернопільщині знищили відразу 2 гектари конопляних полів. Плантації були на території цукрового заводу. Директор допоміг правоохоронцям із технікою, за допомогою якої викошують дурман і спалюють на покосах. Операцію зі знищення наркополів проводять спільно міліція та СБУ. На території Зморацького цукрового заводу було виявлено самосів рослин коноплі. За сприянням директора цукрового заводу була залучена техніка для скошення вказаних рослин. Шляхом підпалу працівниками міліції було знищено близько 2 гектарів вказаних рослин.